Добрий день, мене звати Сергій Кузан, я координатор волонтерської мережі «Вільні люди». І сьогодні хотів би озвучити проблему, яка хвилює громадськість, хвилює нашу організацію, хвилює більше 10 організацій і громадського середовища в Харкові. А це з приводу звільнення або переведення керівника нової поліції харківської Євгена Мельника. Ми маємо інформацію, що цю людину, яка очолює і протягом останнього часу очолювала поліцію, збираються прибрати, будемо називати своїми словами, з Харкова і перевести в якесь інше місто. З цього приводу ми не можемо не відреагувати, тому що саме Євген вперше налагодив роботу нормальну поліції і громадськості. Саме він, будемо говорити прямо, наступив на хвіст тим комунальним підприємствам, тим всім корупційним схемам, які були кришовані і створені місцевою владою для відмивання грошей, для прямого рекету, для вимагання грошей. Фактично здійснювали незаконні дії, і до цього часу міліція ніяким чином не втручалася, не реагувала, і лише за керівництва Євгена ми побачили реальні зміни, абсолютно реальні, в законний спосіб і дієві. З цього приводу ми, як громадськість, одразу звернулися до Міністерства внутрішніх справ. Було керівникам, в тому числі і на ім'я Авакова, було направлено наше офіційне звернення з приводу тих підстав, які ми вважаємо стали причиною тиску на Євгена Мельника. Ми переконані, що проти нього ведеться системно, успішно, як це вміє команда Кернеса, кампанія дискредитації. Це відверте поливання брудом, це його так званий скандал, коли нібито він знаходився в п'яному стані, жодних доказів не було представлено, жодних інших фактів немає. Натомість ми, як громадськість, маємо безліч фактів реально корисної, дієвої роботи Євгена і всієї команди нової поліції, і готові їх представити. Окрім того, ми неодноразово звертались до очільників Міністерства внутрішніх справ, що ми готові делегувати представників своїх від громади для того, щоб навести більше фактів, більше доказів саме корисної роботи і співпраці з громадою. На жаль, на цей час відповіді ми не отримали. Натомість отримуємо інформацію, що о 15-й годині буде представлення вже нової керівниці поліції. Ми не знаємо, хто це, жодних консультацій з громадськістю не було проведено. Ми не розуміємо самих причин, чому довелося міняти Євгена. Ми звичайно, що підозрюємо, що ті лобісти, які все-таки пролобіювали, все-таки добились якихось рішень в уряді, рішень конкретно в Міністерстві внутрішніх справ, вони мають свою дуже чітку зацікавленість. Також хочу наголосити, що саме нова поліція з громадськістю не допускала випущення міліціонерів, які вчиняли протиправні дії. Саме нова поліція затримувала тих старих міліціонерів. І цілком можливо, що оскільки за Харковом зберігається сумна слава ментовського міста, що цілком можливо, що лобісти і в самому Міністерстві внутрішніх справ зацікавлені в тому, щоб прибрати Євгена. Отже, про конкретні приклади розповість Дмитро Маковецький. Да, Маковецький Дмитрій, громадська варта Харков. Я би хотів розказати один случай. Во время предвыборной агитации на коммунальной собственности Кернес разместил рекламу Возрождения, партии Возрождения. Мы не могли видеть, как нарушается закон, мы вызывали полицию и совместно снимали эту агитацию. Соответственно, мы на основании наших заявлений Евгений направил официального обращения к главе, да, города Кернесу о запрете. Размещение на метрополитене, опорах освещения, рекламы политической, согласно закону.
И тем самым мы видим, что вот такими способами он попытался ввести в рамки закона наш вот этот харьковский чиновничий беспредел, да, горсовета. Вот. И этим он как бы нажил себе серьезных врагов. После этого сразу вот эта фейковая информация, 100% фейковая, есть люди, которые будут извиняться за ее распространение, это ну, СМИ, все СМИ, которые все это распространили, в том числе там громадское телебачення Харків и так далее. Вот. И нас, вот как бы, у меня состоялся разговор там с заступником, да, министра, с советником Иваном Варченко, он говорит: ребята, не привязывайтесь к личностям, вы не должны, это демократия, то есть здесь все должно решаться вот таким способом. Я хотел бы привести пример, да, вот пример России, где полиция уже много лет существует, то есть перемены эти были давно сделаны. Но это по форме, потому что в России мы знаем тоталитарная система, то есть там с людьми не считается, там человек это винтик. Вот против чего мы как бы сейчас выступаем, против того, чтобы нам не дали разъяснения. Да, никто, ни Хатя не дала, ни Аваков, кому мы направляли обращение, нам никакого четкого ответа по этой смене не дали. Вот. Соответственно, мы видим, что вот эти все реформы могут просто превратиться в то, что в России. Просто тоталитарное принятие решений одним человеком, да, или группой лиц, их интересах или в интересах чего-либо, но без учета мнения людей. У нас с Евгением уже налажено сотрудничество тесное, да, по разным направлениям. Это служба спасения животных, да, отстаивание зеленых насаждений, когда милиция совершает преступление и пытается друг друга прикрыть, да, то, что сказал Сергей. Вот. И, соответственно, мы хотели бы добиться встречи, мы не оставим это так. То есть это для нас важно как механизм. Нам не важен персонально Евгений, да, вот, именно он, нам важен механизм. Мы хотим вот этот механизм запустить. Есть какое-то решение власти, они либо должны объяснить, либо считаться с людьми, либо проводить какие-то круглые столы по изучению этого вопроса. Мы знаем, что это было сделано на моменте отбора полицейских, привлечена громада к этому отбору, да, на моменте выпуска их в жизнь, скажем, было все задействовано, да, громада. И мы хотим, чтобы сейчас так же само с людьми, с громадой, с общественниками, активистами считались. Соответственно, это обращение мы выкладываем, и после этого будем ехать в Киев, добиваться встречи и изменить это отношение к громаде у властей.